З Новим роком та Різдвом Христовим, шановні телеглядачі! Саме у ці святкові дні ми зичимо один одному міцного здоров'я, адже це саме головне, що є у нас. Чи допоможе нам медична реформа бути здоровішими? І якого лікаря обрати, який нас вилікує? Сьогодні нам надасть гарні поради гістя нашої студії. Знайомтеся, головний лікар Хмельницького міського центру первинно-медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль. Вітаємо вас! Валентина Григорівна, і все ж таки, в період святкових днів, з якими найчастіше патологіями до вас в медичні заклади звертаються пацієнти? Якщо враховувати, що зараз хоч і тепла зима, але зима, то, звісно, це гострі респіраторні захворювання. А враховуючи свята, то відбувається загострення всіх хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту. Так, на новорічні свята, наприклад, на Різдво, люди зловживають їжею, дуже часто вона там смажена, жирна, і тому загострюються панкреатити, холецистити, захворювання шлунку та дванадцятипалої кишки. А ви кажете, що простудні захворювання, а не дивлячись на те, що зараз тепло, таке потепління йде, чи збільшили випадки з приводу гострих респіраторних інфекцій? В принципі, зараз такого різкого зросту ми не спостерігаємо по гострим респіраторним захворюванням, але звертаються люди так, як і завжди. У 2018 році тривають потужні зміни в первинній ланці. І саме в цьому році потрібно нам, подолянам, визначитися у виборі лікаря. Як знайти такого фахівця? За якими критеріями ми можемо його обрати? Подивимося про це у нашому сюжеті. Ви вже вибрали собі лікаря сімейного? Ні, ще не вибрала, ні. Ще ні. Ні, ще не вибрав. Ні. А кого будете вибирати? Я не знаю кого. Ні, не вибрав. А як будете вибирати? Кому б ви довірили своє здоров'я? Рідко болію, слава Богу. Наверно, той, що був, то й останеться. Я рідко до нього, що поки ходжу. Ну, скоро прийдеться, наверно, частіше. А яким має бути цей лікар? От за якими критеріями ви його вибирали? Це просто так, участкова була. Я, жінка більше ходить, то вона боліє. А я так цього року тільки перший раз побував в неї вже. То так, критерії, ну, є. Як то кажуть, є, так і є, а якщо буде краще, знайду то. Поки я не вибираю. Поки стається, я вибраний, думаю, остається участок, дом. Думаю, що міняти не будемо поки місць. Я, ви знаєте, недавно тут проживаю тільки і ще навіть... Не маєте інформації? Немає інформації, пану ще знаю город. Прийдеться вибирати? Де вибирати? На що б ви звернули увагу? На стаж, мабуть, і на відгуки пацієнтів про даного лікаря. Ну, кваліфікований має бути лікар. Дипломований, а не там якісь шамани там чи ще хтось. Ну, в принципі, от взяти людину от вашого віку, да, вона якби більше опиту має, більше якби, знання, ніж довіритися тим студентам, да, які тільки закінчили от університет і пішли тільки працювати. За людяністю і професійністю. Розумієте, я вам скажу відверто, от у нас був участковий лікар Западенко, ну і зараз десь за 80 років. То було так, я був маленький, вона до мене приходила. Потім мама хворіла, вона до мами приходила. Тато хворів, вона до тата приходила. А потім я дорослий вже став, під 40 років, а все одно приходила. І розумієте, оце був справжній сімейний лікар. Ви вірите в успіх реформи медичної? Не дуже. Якщо 4 села збивають, і в селі 300 чоловік, на 5 сів один врач, особливо в селі, ще в мене батьків вже немає, але знаю, що робиться. Так, там на 400 чоловік, а там треба 1200, по-моєму, йому. Так що буде, там дуже буде паршиво. В селі то вона прийде, а на четверте село, я не знаю, як там буде. Там сільраду зробили, правда, є староста хоч, а участково треба, щоб був. Так що в селі, я думаю, треба, щоб мінялося, а не в городі. Ну, в городі так більш-менш компактно люди живуть, так що він збере кількість, а от в селах це дуже паршиво буде. Ми проживаємо в селі, в нас є в селі амбулаторія, і ми ніби в неї наблюдаємося. І вас все влаштовує в обслуговуванні? Звісно, влаштовує. Ну, коли звертаємося, вона нам допомагає або дає направлення в районну лікарню. А як щодо технічного забезпечення? За що має бути в тій амбулаторії? Ну, скальпель, звісно, для вскриття.
Це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи вистачить усім подолянам сімейних лікарів? Тому що ми знаємо, що в місті проблема значно простіша, аніж на селі. Як на мою думку, в перші місяці реформи, коли потрібно буде підписувати декларацію, лікарів буде вистачати, тому що не одразу всі підуть підписувати ті ж декларації. Але кадровий дефіцит у нас є як і в місті, так і в селі. І якщо в місті можна вибрати одну амбулаторію, чи другу, чи третю, чи одного центру, чи іншого, то на селі маленькі села, лікар має мати близько 2000-1500 населення для того, щоб обслуговувати. І проблема така є, і багато лікарів пенсійного віку. Будуть, так думаю, організовуватися пункти тимчасового базування, куди лікар буде приїжджати на консультації за графіком, щоб жоден наш мешканець не залишився без медичної допомоги. Ми дивилися в нашому сюжеті, що все-таки всі хочуть громадяни вибрати собі кваліфікованого фахівця, тобто людину з великим багажем знань. А що робити молодим фахівцям, які тільки закінчили інтернатуру навчання і приступили до роботи? Вони не лишаться без роботи? Я хочу сказати, що у нас є досить непогана молодь, і яка хоче працювати і вчитися. І не завжди вік лікаря свідчить про те, що він має якісь недостатні знання для надання допомоги. Також лікар з багаторічним стажем, можливо, не такий лабільний, не так знайомиться з новинками в медицині і може не надати ту допомогу, яку міг би надати. Тому зараз є час приглядатися до лікарів. Тим більше, що якщо буде навантаження 2000 на лікаря, він зможе відмовити пацієнту вже підписанні декларації, і пацієнт вимушений буде звернутися до когось іншого. А зараз у нашому сюжеті ми подивимося, все ж таки, що повинен вміти лікар, щоб пацієнт його обрав. Спеціалісти обласного департаменту охорони здоров'я радять починати пошук тим, хто ще не визначився у своєму виборі, з медичних закладів, які ближче до вашої домівки. Так ви заощадите час і собі, якщо потрібно буде прийти на прийом, і лікареві, якого викличуть до хворого додому. Вибираючи фахівця для всієї родини, неодмінно поцікавтеся кваліфікацією лікаря, досвідом роботи. Запитайте, коли востаннє був на курсах, наукових конференціях, проходив тренінги. Уточніть вік свого майбутнього ескулапа. На жаль, 2/3 медиків краю, які працюють на первинному рівні, передпенсійного та пенсійного віку. До речі, правом вибору можуть скористатися і самі лікарі, щоб сформувати власну дільницю. Серед неузгоджених до кінця запитань – скільки разів і до кого можете викликати сімейного лікаря додому? Хто має на це право? У США і Євросоюзі такого не практикують. Якщо пацієнт, скажімо, сам не хоче їхати до лікаря, а викликає медика додому, він зобов'язаний заплатити. Чи прийнятно це в наших умовах, особливо коли йдеться про сільську місцевість, віддалені райони, де немає нормальних доріг чи громадського транспорту? Медична допомога за таких обставин стає недоступною. Хворий не може самостійно дістатися до медзакладу і не має грошей, аби заплатити за виклик лікаря. Або, скажімо, на яку меддопомогу, обстеження, профілактичні заходи можуть розраховувати тепер українці? Що і як робитимуть лікарі, якщо гроші ходитимуть за пацієнтом? Яких стандартів у лікуванні будуть дотримуватись? Призначать мінімум препаратів при важких захворюваннях? Чи випишуть жменю ліків навіть від звичайної застуди? Не полінуйтеся також запитати, чи є у лікаря, якого збираєтесь обрати, рекомендації і відгуки пацієнтів. Скажіть, будь ласка, а що це за 370 гривень, які прописані у реформі медичної галузі? 370 гривень – це видатки, які будуть йти на одного мешканця на рік. І якщо порахувати, що в одного лікаря має бути 2000 пацієнтів і помножити їх на 370 гривень, це, здається, така нереальна космічна сума.
Але насправді ці гроші будуть йти не лише на утримання лікаря, тобто на його заробітну плату. Також цей лікар має утримувати і медичну сестру. Раніше передбачалося по штатному розпису, що взагалі дві медсестри має бути у сімейного лікаря. Також має утримуватися і молодша медична сестра, тобто санітарка, реєстратор медичний, водій, можливо. В більших таких закладах це має бути і статистик медичний, і адміністративний персонал, тобто головний лікар, наприклад, його заступники, штат бухгалтерії. Так що, якщо так от порахувати, то, можливо, колись той лікар при наявності 2000 пацієнтів і отримає гідну заробітну плату в районі там 8-10 тисяч. Так все ж таки, хто зацікавлений, в кому більше? Пацієнт в лікарю чи лікар в пацієнті? Звісно, що якщо пацієнт має захворювання, він зацікавлений в лікарі. А лікар зацікавлений в пацієнті, тому що передбачається, що з 1 липня буде якраз заробітна плата лікаря залежати від кількості підписаних декларацій. І хочу зауважити, що, наприклад, за таку вікову категорію, як від 0 до 5 років, буде вдвічі збільшена ця сума, і також за людей літнього віку. Тому добре буде тим, хто володіє навичками значними в педіатрії, а також і в геронтології. І все ж таки, чи забезпечені центри первинно-медико-санітарної допомоги необхідним обладнанням, щоб на первинному рівні надати кваліфіковану допомогу? В принципі, для того, щоб отримати ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики, ми маємо мати табель оснащення. До табелю оснащення на первинній ланці належить, наприклад, які медичні обладнання, глюкометр, електрокардіограф, можливо, швидкі тести для визначення інфекцій. Також шпатель, тонометр, фонендоскоп. Але ж сюди ж також входить і автомобіль, яким можна дістатися до пацієнта. Сюди також входить автоматизоване робоче місце. Тому що, щоб заключати декларації, лікар має мати комп'ютер на робочому столі з принтером і підключення до мережі інтернет. Це все є табель оснащення. Ми вам дякуємо за корисну інформацію. Надію, що наші телеглядачі обов'язково не скористаються. Ми вам дякуємо за розмову. На все добре, будьте здорові. До побачення.